Законопроект «Купуй українське, плати українцям». Обговорив сьогодні на Львівщині голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк з робітниками підприємства «Електрон». За словами Галасюка, ухвалення закону полегшить життя заводу і іншим українським підприємствам, адже той же «Електрон» втрачає вигідні контракти. До прикладу, 2017 року 40 нових низькопідлогових трамваїв для столиці надала польська компанія «Песа». Втім, якщо вибір замовника був би на користь львів'ян, вони створили б щонайменше 200 нових робочих місць. Під час робочої наради з керівництвом концерну Віктор Галасюк обговорив поправки до закону, який у другому читанні Верховна Рада має схвалити за кілька місяців, і наголосив на надзвичайній важливості підтримки вітчизняного виробника. Чим більше продукції випускає «Електрон» і такі українські заводи, це значить, тим більше в країні є доларів, євро, валюти, отриманих за кордону, це значить, міцніша гривня, це значить, ціни в крамницях не будуть зростати, створення нових робочих місць і підвищення заробітної платні українцям в Україні.